Військовослужбовці відділення Велика Палать Мукачівського прикордонного загону сьогодні запобігли черговій спробі тютюнової контрабанди. Сьогодні близько 4 години ранку прикордонний наряд відділення інспекторів прикордонної служби Велика Палать за 20 метрів до кордону помітив накопичення тютюнових виробів, після чого розпочалися пошукові заходи на предмет виявлення ймовірно причетних осіб. У ході подальших пошукових заходів було виявлено ще 16 ящиків сигарет. Всього контрабандисти намагалися доправити до сусідньої Угорщини 15 тисяч пачок сигарет, усі вони без акцизних марок. Наразі їх доставили до прикордонного підрозділу і згодом передадуть співробітникам митної служби. Контрабандний тютюн, вартість якого може скласти 450 тисяч гривень, військовослужбовці доправили до прикордонного підрозділу та згодом передадуть митникам. Наразі тривають заходи по встановленню ймовірно причетних до даної оборудки осіб. Звичайно, з покращенням погодних умов фіксуємо спроби порушити державний кордон з метою переміщення тютюнових виробів, проте вони не такі часті, як там ще, скажімо, рік тому. Але є випадки, прикордонники на сьогоднішній день несуть службу у посиленому варіанті. Днями прикордонники Мукачівського загону припинили ще дві спроби тютюнової контрабанди. Загалом охоронці держрубежу не допустили незаконне переміщення майже 4 тисяч пачок сигарет на українсько-румунській ділянці кордону. Ще 470 пачок сигарет виявили прикордонники спільно з працівниками митниці у пункті пропуску Косино. Потай перемістити через кордон до Угорщини тютюнові вироби намагалася наша 24-річна співвітчизниця. Сигарети угори-контрабандистки вилучили разом із автівкою.